Друзі, всім привіт! Ми з України. Ви на каналі Video Baby Life. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Це вже друге відео на українській мові. Я знаю, вам незвично, але ті, хто залишився зі мною дивитися мої відео, я дуже вас люблю. Знаєте це. Зараз я їду по Ніку. Ніка все ж купила навушники. Зараз подивимося, які. Оригінали чи не оригінали, вже подивимося. Блін, я не знаю навіть, де тут тачку поставити, ребят. Це всі на Черкаси, мабуть. Ну ладно. Зараз тут остановлюсь. Вона, кстати, не знає, що я приїхав. Так що, зараз я її навіть наберу. Вона навіть не знає, що я мог сюди приїхати. У нас дуже жарко. Як у вас справи? Пишіть обов'язково коментарі. Ну що ти, забрала наушники? Забрала. А де ж ти? Ну, доходжу вже. Тю, блін, а я приїхав сюди на нову почту. Тю, а ми тут розмовляли, з тобою зустрічатися? Ні, ну я думав все одно, блін, тебе забрати. Я вже все, доходжу. Ну давай, зараз під'їду туди, додому. Давай. Як ви думаєте, оригінали, чи це буде якась, блін, подділка, копія? Репліка. Подивимося. Блін, тачок піпец. Біженці. Тут в основному всі біженці, номера всі. З Маріуполя там, ну все таке. Ого, блін. Збило щось. Йо-моє. Убрали. Убрали повністю, блін. Гараж. Ай, поставимо машину тут. Ну подивимося, де тут Ніка. І де вона ще не йде. Що-що? Ну, щоб ти мене забрав, коли я тебе звонила. Ну що, показуй. Можна я тобі буду показувати, а ти і уйду? Чого? В общем, дивимося. Так. Ти провіряла їх? Звісно. А чого ти така розстроєна? Та я устала, я ж, блін, туди поки хекала. Обратно по день йшла, обратно. Два рази вже ходила? Два рази ж ходила туди-сюди, жарко. Угу. Ну що, ребят, будемо дивитися, короче, наушник. Ніка ж переживає, бо знає, що вона боїться, що я буду, короче, це зафукувати, захекувати. Я ж не хотіла, щоб ти сама йшла їм на. А ти розпечатувала? Вона була в обвертці? Звісно. Там розпечатувала? Звісно. А нельзя ж? Як це нельзя? А як мені подивитися? Ну, якщо б ти їх, тобі прийшлося б забирати, якщо б вони тобі навіть не підійшли. Ну що, вони мені підійшли, бачиш, як хорошо. І все класно роблять? Ну, відкривай, дивись, що ти від мене хочеш? Мене устраює. Ну, добре. На. Не устраює, мені ж їх носить, правильно. Тільки ж я своїми мокрими руками їх трогала, то вони, може, трохи запачкані. У мене ж руки мокрі. Я готов. Фух, устала. Устала дуже? Та я ж вся мокра. Фух. Та ти що? Угу. Думаю. Так, подивимося. Акуратно. А, ну да. Ще урони їх, алло. А проводок ішов, ні? А, да, є. І заряджений на 100%, що наушники шовують. Да? Да. Ну, проводок не оригінальний. Жаль, ну а що ти хочеш? Якщо у тебе є 5 тисяч гривень лишніх, можеш мені дати 5 тисяч гривень. Я їх купила за те, що в мене було. Не оригінальний. Ну так не оригінальні ж наушники, мабуть, чи що, блін, ти від них ожидаєш? Ну не оригінали, так? Да? Ну блін, слушай, інтересні такі. Я тобі скажу, що дуже похожі. Не оригінальний проводок, Женя. Ну звісно, 1000 гривень стоїть. Що ти хочеш від них? Слушай, дуже похожі на оригінали. Взагалі піпець, ребят. Включати будеш чи ні? Навіть з серійним номером. Прикинь, якщо він ще й пробивається. Ні, не пробивається, бо ну, а вдруг? Останні цифри GMT. Угу. А должно бути... XY, по-моєму, так. Блін, ну вони дуже похожі, я тобі скажу, на оригінал. Ну, блогери, дуже багато блогерів їх рекламують і кажуть, що дуже хороша копія. Хороша копія? Ну він як один в один, я тобі говорю. Так, да, дуже похожі. Дуже похожі. Я просто не розбираюсь. Та я тобі говорю, вони ще один в один. Звучать, класно. Якщо б не серійник, я тобі говорю, що дуже тяжело. Ну, зараз перевіримо, як вони звучать, що класно.
Ну, мені нравиться. Бачите, підсоєдняються, але сразу. По крайній мірі, я тобі хочу сказати, що вони звучать краще, ніж мої проводні наушники оригінальні. Да? Лично мені, да. У мене ж проводні, вони ж оригінальні. Підключіть. Зараз перевірю. Нічого собі. І не кинули, да? При этот, на ложки, короче, тобі. Да, 100% заряджені. Це який? Правий. Зараз, ребята, будемо перевіряти. Пожалуйста, хай вони у тебе тільки не впадуть. Оцей брак. Угу. Подивимося, так. Угу. Продовжить. Зараз ми включаємо якусь музичку. Ну, удобні. В ушах удобні дуже. Ну, 1100 все ж краще, ніж 5000 гривень. 1100 гривень стоїть? Так. Да. Зараз перевіряємо, яка це копія. Мама, роди мене обратно. Не боїсь. О, виключаються, як в оригіналі. Звісно, він все як в оригіналі. Виключається. Просто з опозданням, але виключаються. Слушай. Нічого собі. Ну як грають. Так. Ну, громкость менше, ніж у... Ну, Женя, ну тут 1000 гривень і 5000 гривень. Ну, понятно, що менше. Що ж ти хочеш? Ну, оригінальні... Так я тобі скажу, що нормально. Я просто перший раз чую репліку. Ну і що, герої, хочеш сказати, за 1100? Ну, я тобі скажу, що... Сенсори роблять. Анна. О, це взагалі громко, клас. Роблять сенсори два рази, поняла? Перемотка. Пауза. Слушай. Ой, громко, клас. Гілля параноя. Ла-ла-ла. Слушай, ну я тобі скажу. Ну, для 1100, хорошо? Нормально, да. Ну вот. А зараз не роби. О, зараз вже роба. І грає. А він не грає. Ну що я тобі хочу сказати? Ну що? Ну нормально. Нормально? Угу, нормальні наушники. Отличається лише тим, що... Бач, тут чуть-чуть потерто, засверто этот. Ну. Серійником, що там GMT друге, ну, последнє. Там воно не буде зараз видно, короче, там вообще. Там тільки GMT. А так, я тобі скажу, ребят, що... Ну, 1100, очень даже хорошо. Вони нічим не отличаються, я вам скажу, що вони, ну, реально, вони як оригінал. Тупо як оригінал. А що, навіть сіточка така? Ну і сітка похожа один в один взагалі. Я не знаю, як вони її роблять. Ну, похожа, так. Да, дуже сітка похожа. Просто тут кругле, а у оригінала округлення таке більш таке овальніше. Ну, понятно, що ж ти рівняєш копію і оригінал. Ну, все одно, я тобі скажу, що я перший раз чую підділку, ну... Ну, ти не огорчен, в общем, моєю покупкою. Але не горить. А, ні, горить зелена. Горить, горить. Блін, ну, клас. Що ти скажу? Дуже чітко. Слава Богу. Дуже чітко, вообще круто. Зараз чуть не впісилась, блін. Чо? Думаю, о, зараз Женя, що, блін, бичить все, думаю, зараз почнеться. Ні, нормально. Та ти отсюди хвилин в этот. Та я ж чехольчик зараз я хочу положити. А дома. Чехол, а, ти ще не одягав? Нормально, я тобі скажу, молодець. Що тут? Ребята, щоб ви розуміли, ми так і не знайшли, блін, нормальні оригінали, тому що люди, ну, взагалі охерели. Ну, ми вирішили вже краще взяти, пускай хороша копія ну, буде за 1100, чим купити. Так вони продають по, блін, 3-3,5. І то не факт, в якому вони состоянні приїдуть. Да, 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 я теж думаю. Люди лучше... всі кидалові. Я вам скажу, що я більш 30 людей, більш ніж 30 людей перебрав. 30 продавців продають наушники оригінали Apple. Оці AirPods, другу версію. Але з них ніхто не хоче висилати наложкою, або якщо висилають, то тільки по UX-доставці і теж роблять махінації. Вам ну, приходить це... фішингова ссылка, ви якби ви реєструєтеся, всі бабки вас оттуда. Я тепер поняв, як воно. То лучше пускай я покажу з цими, а коли там може будуть да. Через год второй. То. Куплю оригінальний. Ну да, ну оригінали, звісно, ну, будуть. Ні, ну це теж нормально. Я тобі скажу, що ну, нічим, це нічим не хуже. Ого, ну, пузіка. Сильно от це вже пузіка. Йо-моє. Звук? Угу. Ну не дуже, не дуже. А,
Вообще нормально звучить. Я не знаю, мені нравиться. Похоже на оригінал. Похоже. Щось є похоже. Блін, чуєш, за 1000 гривень, я тобі скажу. Ну ти спрошу, що ж доставку платили. Ну да. Ну, і скільки вийшла повністю вся сума? В чеки треба посмотрети. Ти що? 200 чимось, да. Ну так, я тобі скажу, що нормально. Нормальний. Ну. Видиш, це, наверное, їхало і немного. Да, пофігу, це у мене, знаєш, скільки таких пачок. Ось бачиш, GMT последнє. Це не в оригіналах, і воно сразу. Ну нічого. Должно бути X2 Y. Щось таке, тоді оригінали. Ну а так я тобі скажу, що ну, непогано. Я тебе не хотіла брати на нову пошту, я думала, що ти мене заставиш їх відправити обратно. Ні, то нормально. Думаю, я їх візьму, а потім вже все, вже не буде. Я ніколи не чув, я просто ніколи не чув, блін, як горають. Ну бачиш, Лера вже теж говорила когда-то, що вони нічим не відрізняються. Угу. Ну, що вони дуже. Ну, я казала, кажу, у всіх моїх друзів, у всіх копія. І каже, всі нормально слухають копію. Каже, папа, на що мені оригінали, блін? Да. Термінал є? Що? Термінал є в тебе? Немає. А в мене нема налічки. Якщо можете купити щось їсти. А що тобі купити? У нас багато, а мама з братом купила бікон. У нас аж 9 дітей, а бабушка не отримує пенсію, а батька немає. Тебе навчили так казати? Що? Навчили так казати? Точно? Точно. Якусь картошку, якийсь хліб купити, і на то вам спасибо. Ти купиш хліба? Я? Да. А чого ти все на мене спихаєш, на беременну жінку? Ну, зараз купимо хліба, блін. Бо він так просто складно це все каже, ну, да, наче його просто заучили, да. Знаєш, так, типу. Мамка в больниці, нас багато, блін, а кормить надо всіх, блін, бабка з нами одна. І на том спасибо, купіть хліба та картошку, как і заучено, на том спасибо. Заучено, це все дуже заучено, ну нічого, зараз... Ну, хоч не денег просимо. Хоч не денег просимо, молодець. Ні, ну може, якщо б ти сказав, що налічка є, може би деньги просив. Та нема в натурі, не копійки денег, є на карточці деньги, дивись. Було б я б йому, може, і дав. Хоча я взагалі не даю цим всім, бо зараз така ситуація в країні. Я, звісно, не знаю, але я вважаю, що це все аферізм лютої води. Так, да, я знаю. Ото мамки сидять, відправляють у таких своїх дітлашних, збирати цей додому на вечерю і все. Ну що, пішли? Та пішли. Закривай машину, бажано вскроють машину. Та да, ще наушники лежать. Чуєш, добери їх нахрен отсюда, тому що, блін, мені виб'ють стекла, блін. Пипец. А ключи положить. Або ладно. Так, ключи хай лежать, я не думаю, що ключи. Да. Спина болить дуже, коли даже вилазиш з машини, ребят, щоб ви понимали. А ти диви, він побачив камеру і свалив, короче, сразу від мене. Кукурузка пахнет. Не, ну не начинай, пожалуйста. Пошли. Курс 40. Офигеть. Гривень курс. А что брать? Тележку? Да, брать. Да? Маем все. Скажи, хлеб уже картошкой на том спасибо, да? Да, и на том спасибо. И на том спасибо, да. Блин, а что ж надо? Надо, помидорчики. Ну, помідори, огурці надо? Да. Ну то пішли, де вони там? Картошка є. Це пробивати. А я не вмію. Надо вчитися. Ну, ні, не хочу, да пакетики. Пакетики? Да. Ну, пакетики лежать. Да, да, ти правильно йдеш, давай. Не хочу. У мене папа завжди купляв сім'ї. Я нічого не купляла, я тільки кушала. Да? Да. Це погано то, що ти кушала. Надо, треба теж щось робити. Ну, бо я ж не всім дожила, а з тобою живу. Тепер... А, це ти перший раз, да, от такі відносини? Да. Що, картоплю береш? Картошку? Ні, я таку... Зачем картошку? В нас ще є картошка. Ти приїдеш цибулю берем. Ти приїдеш до мене домой і візьмемо там картошку. Угу. Поняла, ребята, вона каже, в мене нема досвіду в отношеннях, бо вона ніколи не була в отношеннях. Нема. Не жила ніколи вона з хлопцем, з парнем. Вона не знає, як себе вести. Каже, научи мене, як жити з чоловіком. Научи мене. Так я тебе і учу. Так,
ты умничка, что, блин, пытаешь, правильно, научи. Научи. Научу. Нефиг делать. Жаня, я ложу телефончик и аккуратно. Давай. Ребят, дивись, яка корзина цілих. Да. Ты что, всю корзину лучше брать? Давай. А? А как ты думаешь, на сколько здесь денег конфет? Я не знаю. А я думала, что она... Я думала, что она полностью вся. Еще я возьму, просто помирюсь, сразу, чтобы на весах. Давай. Уносим. Выносим магазин. А что тут? Мы с тобой сделать челлендж, короче. Кто быстрее, ты с той стороны, я с той стороны. Ну, вот так вот будем выгребать. А потом нас выгребут с магазина отсюда. Потом нас выгребут отсюда, стопудов. Ладно, поехали. Кого? Кукурузку? Конечно, ты что? Я мечтаю о кукурузке. С сыром и солью, большой стаканчик. Там наличным можно рассчитываться карточкой? Нет, там только надо наличкой. Кошелек возьми. Накупили таке щось тут. Ё-моё, а сырок я сюда не забрала. Где той сырок? Дорого знаешь. На. Спасибо. Нема за что. Спасибо. Мам. Давай. Сдачу сказала серебряная. Что? Сказал? Сдачу? Ну все, теперь вам мелочь. На. Спасибо. Нема за что. На. Обломал я тебя, забрал всю мелочь, отдав. Я вообще-то тут на тебе работаю, а ты на мої дяди. Ні, ну розуміє. Хай хлопці куплять собі щось, по-любому, там нормальне їм. Там 20 гривень. Там скільки? Гривень 20, да, наверно? Ну, да. Да? Я в машині хотіла. Вона ще хотіла в пакетик. А я йду. А що ж ти в пакетик не положила? А що, треба було? Ну, це ж для тачки, да. Ну, ладно. А мне семечки не хотел покупать, сказал, что дорого, а сам кукурузу ешь. А ты что? Да. Для себя не жалко, да? Не, для тебя вообще не жалко. Для меня семечек, ты сказал, что дорого, что не будешь мне покупать семечки. Так, це со стаканчиком, цим дуже. Давай, я буду держать. Для Ніки, для її улюблених Балтика мальовка. Вона любить з грейпфруктом іменно пити. Грейпфрукт. Рада буде. Зараз скажу, що я нічого не купив. Зараз подивитися її реакцію. Чого? Стоїть і дивиться. Що таке? Не було. Реально, я все обдивився, Ніка. Що, намагаю, щоб твоє було? Ні, ну не було, ну то що я зробила? Та ні, нічого. Ні, ну я серйозно говорю, я був в магазині. Ну не було. Хорошо. Ну скільки конфет? Що, ти обідала, що не мав в магазині? Я понятно маю. Я сказала, хорошо. Тут не від мене залежить. Ну а що ти в мене хочеш? Не, ну таке відчуття, що ти одразу починаєш, що... Це моє постійне якесь странне відчуття, я не знаю. Блін. Ой, ё-моё. Блін. Ох, довольная. Ай, как оно холодненьке. О, яка штучка вкусна. Что из-за двери поставили, чтобы я пришла в коридор и не проверила? Ну да. Довольна? Ну, конечно, довольна. Ну, бачиш. Ты на нормальную, что, конечно, не дуже хорошо. Ну, а что ж ты думаешь? Уже все надеи, да? Уже все, как я думаю. Нема надеи. Да, расстроилась. Я все такую штучку взял бы. Ближайшие два дня нам да. О, класс, и этот. Уже в чехольчике, да? Кстати, тоже на сайте купила.
Тоже? Ну, нормальный щук. Но він пачкається, пипец. Ну, а що ж делать? Ну, прикольно. Прикольно. Я ж просто хочу видержувати стіль білого цвіта, тому я не беру там. А хто навчив тебе в білому кольорі? Женя! Женя навчив! Потому что я все белый, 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 у меня даже кімната вся вот такая вот белая, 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 белая. Да ладно. Коляска белая, кроватка белая, все белое.